Вітаю, в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні будемо обговорювати перехід з аналогового на цифрове мовлення. Разом із представником Нацради з питань телебачення і радіомовлення у Дніпропетровській області Оленою Демченко. Доброго вечора, пані Олено. І перед тим, як ми перейдемо до обговорення, пропоную ознайомитися з роликом, який, власне, і розповідає про цей перехід. Настане день. Ти вийдеш за мене заміж? Коли всі улюблені програми «Свій перший мільйон отримує» можуть зникнути. Чорний екран загрожує власникам аналогового телебачення. Україна, як і більшість країн світу, переходить на цифровий сигнал. Під'єднуй ефірне цифрове або кабельне, супутникове інтернет-телебачення і насолоджуйся улюбленими програмами. Це неймовірно. І трошки документації пропоную ознайомитись. Також постановою Кабінету міністрів від 13 червня поточного року внесено зміни до плану використання радіочастотного ресурсу України стосовно термінів використання аналогової технології телевізійного мовлення. Відтак, 31 липня 2018 року аналогове телевізійне мовлення припиняється у місті Києві та Кіровоградській області, а 31 серпня 2018 року і на всій території країни. І також в цьому документі Нацради з питань телебачення і радіомовлення також зазначено, що відповідно до міжнародних зобов'язань в Україні триває процес переходу ефірного телевізійного мовлення від аналогового стандарту розповсюдження програм до цифрового DVB-T2. І це означає, що аналогове телебачення буде неодмінно вимкнено на заміну більш прогресивному цифровому стандарту, перевагами якого є висока якість телевізійного сигналу і більша кількість програм. Тож, пані Олено, будемо з вами про все це розбиратися. І, по-перше, давайте поговоримо про зобов'язання. Що це за зобов'язання і чому Україна на себе їх взяла? Ну, насправді, чому Україна їх на себе взяла, це очевидна річ, тому що Україна – це країна, яка слідкує за прогресом, яка йде в ногу з прогресом, принаймні намагається. А цифрове телебачення, крім інших суто технічних моментів, як то вивільнення частот для інших потреб, це просто більш сучасна технологія, яка дозволяє людині, яка, власне, є споживачем телевізійних послуг, отримувати їх в більшій кількості і в кращій якості. Тому Україна приєдналася, ну, там дуже багато пунктів, але основне – це те, що це просто сучасна технологія, що аналог – це просто 20-те сторіччя, а ми вже у 21-му. І нам потрібно йти у 21-те сторіччя, а відтак нам потрібно переходити до більш сучасної, до більш прогресивної технології, що, власне, ми зараз і робимо. Скажіть, ну а ось ці хвилі, які залишаться після аналогового телебачення, мовлення, що на них буде? Хтось буде використовувати ці зв'язки? Так, звісно, вони, звісно, використовуються, але вони використовуються для інших потреб. На цих хвилях можна буде прорахувати інші телевізійні і радіочастоти, які можуть просто розширити можливість для мовників отримати право, да, отримати можливість мовити. Да. Наприклад, ці частоти, які вивільняються, вони використовуються для покращення якості і для переходу на наступний рівень для мобільного зв'язку, наприклад. Да? Той інтернет 4G, 5G, про який ми так і мріємо, для них також потрібні вільні частоти. І це також може сприяти вивільнення цих аналогових частот, це може сприяти переходу на інші технології, наприклад, інтернет-технології. Ну, тобто будемо мати, можливо, так краще інтернет? Так, у нас просто буде ресурс. Бо зараз, коли аналогові частоти всі дуже щільно забиті, у нас просто немає ресурсу, куди його розвивати. На це потрібен ресурс. Ну, так, власне, ми його і отримуємо. В чому різниця аналогового і цифрового телебачення або мовлення, як правильно навіть це сказати? Ну, дивіться, якщо ми з вами зараз будемо розбирати технічні подробиці, то ми просто, наші глядачі просто позасинають. Да? Адже цікаво це може бути зв'язківцям, фізикам і, ну, можливо, ще там деяким телевізійникам, які опікуються технічними моментами, да, передачі сигналу. Що це для звичайного споживача? То це дуже просто. Це покращена якість і збільшена кількість телеканалів, які він може
отримувати у себе вдома в телевізорі. Ось, власно, для цього все це і робиться, тому що цифрове телебачення – це більш якісне телебачення, це телебачення, яке доходить до найвіддаленіших куточків без втрати якості. Скільки ж каналів зможуть наші глядачі приймати у себе так, от за рахунок цифрового телебачення? 32. Тобто це може бути подекуди в деяких місцинах, ну, Дніпропетровщини це, власне, можливо, і не стосується, адже це трохи залежить від рельєфу, наприклад, в горах це може бути трохи менше, там на 1-2 канали, але з розвитком мережі цифрового мовлення, і це також буде відійде у минуле. Але ми говоримо зараз, що кожен споживач в своєму телевізорі матиме 32 загальнонаціональних, регіональних і місцевих телеканали. І у нас є дзвінок. Доброго вечора. Вечора. Доброго вечора. Ваше питання, будь ласка. Я хотів би сказати, що це не безкоштовний переход. Це треба приймати, це цифровий, купити за 1200 гривень. Для пенсіонерів це накладно. І програми нема у нас такої державної, понимаєте? Чи Ощадбанк, чи Приватбанк, який теж державний, щоб там або оплата частями, або це. 1200 виложить з 2000-й пенсії дуже накладно. Ніхто о чому не думає, понимаєте? Це перший вопрос. Моє мнение, обласний канал должен бути именно аналоговый, понимаете, как сделали в России областные каналы бесплатные, можете навести это, чтобы люди могли комнатные антенны, рожки вот эти вот спокойно смотреть, а не покупать цифровой, принимать за 1200 и как-то выкручиваться и приобретать его и смотреть вас. Спасибо, ваша думка. Дякуємо за запитання. Так, ну, власне, ми будемо ще трошки далі так говорити, але от ваша думка також з приводу такого коментаря. Ну, насправді, так, це, ну, це не єдина така думка, і я розумію людину, яка про це говорить, але, по-перше, ці телевізійні декодери, да, або Т2-приставки, як ми їх називаємо, вони є різні. Вони в ціновому сегменті, як то кажуть, від 200 гривень і до безкінечності. Все залежить від того, якого виробника обирає людина, якої фірми обирає людина цей приймач. І насправді він може бути як за 200 гривень, так і за 1200 гривень. Все залежить від бюджету і таке інше. Це перше застереження. Друге застереження. Якщо у вас сучасний телевізор, то може так статися, що приставка Т2 вам не знадобиться зовсім. Адже сучасні телевізори вже обладнані цим блоком, який декодує цифровий сигнал в стандарті ДВБ Т2. І якщо це сучасний телевізор, то взагалі не потрібно витрачатися на цю приставку. Це друге. І третє. Для соціально незабезпечених або соціально вразливих категорій населення за постановою, відповідною постановою Кабміну, передбачено забезпечення безкоштовне цими приймачами. Це компетенція обласних державних адміністрацій. Вони мають передбачити кошти на придбання цих декодерів, і вони мають забезпечити соціально вразливі категорії населення цими приймачами. Була перша хвиля забезпечення цими приймачами, коли в Україні запрацювало, тільки вперше з'явилося цифрове телебачення, і дуже багато людей вже отримали ці приймачі безкоштовно, на безкоштовній основі, вони просто зверталися до соціальних служб, і там є процедура, яка дозволяла їм отримати ці декодери безкоштовно. Так само буде і зараз. Так само це передбачено постановою Кабміна. Звісно, от просто за одну хвилину це організувати неможливо, але це передбачено, а відтак це буде організовано. Ну, тобто це людина сама має звернутися до соціальної служби. Так. Так, і там будуть так, вже визначати. Так. Ну от ми хотіли про це поговорити трошки пізніше, але якщо так сталося, так, то хочу, щоб вивели нам так на екран 21 березня 2012 року, це про те, що пані Олена говорила про першу хвилю, Кабінет міністрів України ухвалив так постанову про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення. От про що в ній йшлося у 2012 році, я пропоную ознайомитися, і, власне, там є перелік тих пільгових категорій населення, які мають право отримати безоплатно ці декодери.
Забезпечення телетюнерами громадян здійснюється на безоплатній основі з урахуванням інформації про наявність сигналу цифрового телевізійного мовлення у стандарті DVB-T2 та спосіб приймання телевізійних програм, яким вони користуються з розрахунку один тюнер на одне житлове приміщення. Телетюнерами забезпечуються у 2012 році такі категорії громадян: інваліди першої та другої групи, а також інваліди війни третьої групи, особи, які виховують дитину-інваліда за умови, що дитина проживає разом з ними і не перебуває на повному державному утриманні, особи із малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу згідно із Законом України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, особи, на яких поширюється право на отримання субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду 2011-2012 років. Тож, думаю, так, що, можливо, та ж сама категорія буде. Ну, ви бачите, наскільки широкі, да? Широкі ці категорії, які мають право на безкоштовне отримання цього тюнера. Да? Ну, тобто, це, ну, передбачено, можливо, зараз буде включений ще і ветерани нашої війни на Сході, тобто, або інваліди, або родини. Тобто, можливо, там будуть якісь корективи, але ви бачите, що настільки широкі верстви населення мають на це право, що, в принципі, такої гострої проблеми, що людина залишилась без телебачення, бо вона абсолютно не може придбати собі цей телеприймач, ну, я думаю, що такого не має бути. Ну, на ваш погляд, кого найбільше торкнеться ця проблема від переходу? Яких, можливо, або верств населення, так? І чи маєте якусь статистику? От Нацрада вона відслідковує, скільки приблизно родин в Україні ще користуються аналоговим мовленням? Ну, насправді, таку статистику, ну, фактично неможливо зібрати, адже, наприклад, коли у родини є, наприклад, два телевізори, да, то один може бути сучасним, і там йде цифрове телебачення, а в іншій кімнаті стоїть якийсь телевізор, який там старіший, да, і там може брати не всі програми, але аналог. І одна і та сама родина може користуватися і тим, і іншим водночас. Да? Тому таку статистику насправді важко зібрати, але торкнеться вона насамперед телеканали, які не мають ліцензії для мовлення в цифровому форматі, але таких каналів дуже небагато. Всі, хто хотів, всі вже отримали цифрові ліцензії. Ті, хто з якихось причин не встиг, вони отримують їх найближчі там півроки-рік. По-друге, це торкнеться тих родин, в яких застарілі телевізори. Тут доведеться трохи витратитись або трохи побігати, ну, суто організаційні моменти владнати, да, і мати собі цифрове телебачення, це взагалі-то не проблема. У нас є ще один телефонний дзвінок, так, давайте послухаємо. Доброго вечора. Ага, понятно, як ви обращаєтесь. Все. Отойдите, все подальше, ну все, я понял. Вас дуже погано чути, будь ласка, далі від екрану відійдіть, будь ласка. В нас зірвався дзвінок, ви можете перетелефонувати, бачите, що ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте, ми чекаємо. Як щодо абонентів кабельного телебачення і власників супутникових антен? Це їх не стосуватиметься. Вони як дивились кабельне телебачення, так і дивитимуться. Супутник. Це не, ну, в жодному разі ніяк не пересікається, тому не перетинається, тому їх це не торкнеться. Ну, от нам так активно так телефонують сьогодні, і пропоную, поки нам, можливо, хтось набирає ще і дзвонить, ознайомитися з думкою містян про перехід від аналогового на цифрове мовлення. Що вони про це думають і чи згодні перейти? У мене інтернет, комп'ютер і телевізор теж на інтернеті. Так що я смотрю і наші канали, і зарубіжні канали, все, що цікаве, то і смотрю. От аналогового мовлення я відмовилась рік тому. Син предложив, оскільки у нього комп'ютер, він на інтернеті, йому предложили, він давай зробимо. Ну, хорошо, я согласилась. Провели. А так посмотрела, понравилось, а тепер смотрю, що вообще такого телевидения нет, значит, я успела вовремя. Мы еще давным-давно перешли на Т2,
Но сейчас уже будем подключать спутниково, то есть от аналогов уже давно отошли. Ну, намного лучше, чем было, когда была антенна. Она вообще практически ничего не ловила, тем более мои родители живут под Городнем, и там сигнал не очень, тогда все спас. Все было классно. Ну, для меня это не является никакой проблемой. У меня стоит интернет-телевидение, поэтому я не пострадаю насчет этого. Года три как отказался. Поэтому, может быть, это и к лучшему. Будемо надіятися. Я думаю, дуже мало, вірніше, залишилось людей, які користуються аналоговим телебаченням. Це вже якби, ну, вчорашній день, скажімо так. Вже всі пенсіонери, соціально незахищені верстви населення, вони ж отримали тюнери тоді в свій час, коли була соціальна програма. Так люди купляють також Т2 приставки. Дуже багато смарт-ТВ дивляться, дуже багато супутникове телебачення дивляться. Ну, воно для звичайного споживача, я думаю, не позначиться це відключення. Та я смотрю по скайпу, розмовляю зі своїми рідними. А так, в принципі, кінокомедії треба смотрю по інтернету. Цифровий, дівчатка. Да? Я давно прийшов. Техніка йде вперед, так що. А ви купили, чи вам, можливо, надала держава цей передавач? Держи карман шире, наша держава дасть вам. Так, да, у мене з тюнером. У мене не все нормально. Коли це ви його? Года три тому назад, якщо не чотири. Ні, не влаштовує. Часто буває, висвічує ця рамка, сигнал відсутній. От це мене не устраиває. Очень часто. Нікуди я не дзвоню, чекаю. Син каже, це на станції, це так, це саме. А зараз вони перестраюються, це так. Ну, ось бачимо так, що навіть люди поважного віку вже давно перейшли на цифрове мовлення. Ну, тобто я бачу, що проблеми взагалі-то немає. Дуже багато людей різного віку, да, різної статі, вони дуже добре обізнані, що таке Т2, що таке цифрове мовлення. І, наскільки я бачу, вони задоволені якістю. Ну, дивіться, от остання так опитувана, вона говорила про якість сигналу. І от мені передали, що чоловік, який телефонував, як зірвався, так, він ще раз зателефонував, але щось там із зв'язком, він також говорив про поганий сигнал, який передає тюнер. От що з цього питання можете сказати? Дивіться, ну так, я можу сказати, по-перше, я можу сказати, що мережа ще розбудовується. Тому так, звісно, можуть бути якісь технічні проблеми. Але оскільки мережа розбудовується, що їх ставатиме дедалі менше. Це перше. І по-друге, ми живемо у великому місті, де дуже часто, ми з фізики всі знаємо, може екранувати да? Від іншого, наприклад, такого ж будинку, який просто заслоняє собою, наприклад, сигнал. Це дуже просто вирішується. Будь-яка кімнатна антенна, яка приймає дециметрові хвилі, просто на додачу до цього тюнера Т2 покращує прийом сигналу і знімає цю проблему. Тобто, якщо ви бачите, що цифровий сигнал просто з телетюнера йде не дуже доброї якості, ви не задоволені, просто доєднайте туди ще кімнатну антенну, яка ловить дециметровий діапазон, і проблема буде вирішена. Тож все ж таки кімнатні антени не варто викидати, так, вони можуть згодитися. Так, але треба переконатися, що вона ловить саме дециметрові хвилі, адже цифровий сигнал, він в дециметровому діапазоні. Тому ті, які або так звані широкосмугові антени, які ловлять і метрові, і дециметрові хвилі, тобто обов'язково, щоб там був дециметровий діапазон. А чи можуть містяни, так, або взагалі українці, куди звертатися, телефонувати, можливо, або так, своє питання залишу, в нас є ще один дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Вибачте, зірвався щось, так? Бачите, із телефоном мережею, так? Що потрібен сталося? Потрібен аналоговий діапазон для того, щоб покращувати якість зв'язку, да. Щоб так, свої скарги або, можливо, пропозиції про покращення, там, зауваження, так, можуть вони десь залишати або телефонувати кудись? Дивіться, ну, по-перше, на якість сигналу, коли є скарги, то потрібно дзвонити, телефонувати і говорити просто про це компанія, яка забезпечує передачу цифрового сигналу. Це ТОВ «Зеонбуд», які мають свій сайт офіційний ТОВ «Зеонбуд». І там є всі телефони для технічної підтримки. Вони працюють цілодобово.
7 днів на тиждень. Свої скарги, пропозиції щодо якості сигналу можна залишати там. Ну і є також опції, коли можна звернутися до Національної ради, наприклад. Да? Оскільки Національна рада безпосередньо не опікується якістю сигналу, але, наприклад, передати за адресою скаргу на якість сигналу або пропозиції щодо цього, Національна рада, звісно, може. Маємо ще один дзвінок, так, поки не зірвався. Доброго вечора. Так, доброго вечора, ми вас слухаємо. Добрий вечір. А скажіть, пожалуйста, ну от купимо ми зараз номер этот Т2 за 1200 гривень, а вдруг через год что-то новенькое опять появится, опять скажете, ну, покупать какие-то тюнераты или еще что-то. Где гарантия, что ничего не изменится? Так, зрозуміло. Так, питання, ну, що так, людина запитує, чи питання, не да. зміниться за рік, за два, щось нове вигадають і треба ще буде щось купувати. Дивіться, ну, по-перше, прогрес не зупинити, обов'язково щось вигадають, але хочу сказати, що вся мережа цифрового мовлення в Україні прорахована таким чином, що вона мовитиме тільки в цьому форматі. Можливо, винайдуть якісь нові тюнери, але це будуть тюнери тільки для цього формату. Так, вони можуть бути кращі, вони можуть бути менше, вони можуть бути красивіші, але вони все одно ловитимуть сигнал тільки цього діапазону. Тому працюватимуть і старі тюнери, і малі тюнери, і різні тюнери, але, ну, але для того, щоб змінити це, потрібно перебудувати всю мережу. Тобто змінити передавачі, змінити частоти, все змінити. Ну і, звісно, ну, це... Тобто принаймні, це тривалий такий процес. Да, це тривалий процес, і принаймні у найближчій перспективі, да, то це просто неможливо. Так, я пропоную так, можливо, таку просту схему в нас є, яку ми взяли також на сайті Нацради, щоб люди переглянули, наші глядачі, як буде відбуватися приймання сигналу. Так, от ми бачимо, як буде все це відбуватися наглядно. Якщо так, ми не занурювалися в технічні моменти. Ну так, моменти. Це або сучасний телевізор, в якому є вбудований цей тюнер стандарту Т2, ДВБ-Т2, або додатковий пристрій, і або в деяких випадках це може бути додатковий пристрій плюс кімнатна антена. Ну от перехідний період в Україні триватиме по всій країні, крім Києву і Кіровоградської області, до 1 вересня. От у Києві і Кіровоградській області вже тиждень, начебто так, цифрове мовлення. Чи є вже якісь відгуки? Якось ви це відслідковуєте? Ну, зазвичай, знаєте, коли все гарно, да, то ніхто не телефонує і не вітає з тим, що все пройшло добре. Тому... Висновки якісь ми можемо робити тільки з того, скільки скарг надійшло. Ось у мене, наприклад, є найсвіжіша статистика від мого колеги з Кіровоградської області. За цей час переходу, от за цей тиждень, до нього поступило аж 5 дзвінків з цілої області, з усієї області, стосовно переходу на цифрове телебачення. І вони стосувалися суто якихось там технічних дрібничок, де його питали, а як там визначити, де, чи підтримує в мене телевізор Т2, а як там, наприклад, там налаштувати цю антенну, як її крутити, куди її поставити. Ось таких дрібничок. Чогось такого, що дзвонила людина і сталося щось таке невиправне, тобто, от, ну все, ну нема у людини телевізора, от нема жодної програми, такого, на щастя, не сталося, ну, але воно і не мало статися. Як вважаєте, 1 вересня прям весь Дніпро, вся Дніпропетровська область, вона також перейде на цифру, або все ж таки ви готові приймати дзвінки від наших містян і тих, хто проживають в області? Ні, ну звісно, ми прийматимемо дзвінки, якщо є якісь проблеми, якщо є якісь питання, то звісно і ми відповідатимемо, і має бути створена гаряча лінія в Дніпропетровській обласній державній адміністрації для того, щоб людина могла туди звернутися. Так, звісно, ми підтримуватимемо цей процес стільки, скільки потрібно буде. Ми відповідатимемо не тільки на запитання, ну, адже ж цей перехід стосується не тільки громадян, він стосується ще, наприклад, і телекомпаній. І ми підтримуватимемо також і телекомпанії, в яких будуть якісь питання стосовно цього переходу. Так, звісно, ця підтримка буде, вона готується і вона є. Ну і так наостанок пропоную переглянути ще один відеоролик про перехід від аналогового мовлення на цифрове. Україна переходить на цифрове мовлення для того, щоб українці мали сучасне ефірне телебачення.
Реформа не стосується глядачів, які користуються кабельним супутниковим інтернет-телебаченням. Користувачі ефірних телевізійних антен мають підготуватися. Підготуватися просто. Підключіться до кабельного або інтернет-телебачення. Або купіть перетворювач Т2. Або придбайте новий смарт-телевізор з декодером Т2. Або встановіть ліцензоване супутникове обладнання. Підготуйтесь або втратите улюблені телеканали. Так, ну і наостанок пропоную підсумувати ось цей перехід загальноукраїнський від аналогу на цифру. Ну, по-перше, я хочу привітати всіх з тим, що ми переходимо на інший щабель технічний, що у нас буде краще телебачення, телебачення буде більше, телебачення буде якісніше, то я вважаю, що це така непересічна подія, тобто ми можемо одне одного з цим привітати. По-друге, я б хотіла сказати, що не треба цього боятися. Я розумію, що якщо ми чогось не розуміємо, то ми цього боїмося. Але насправді найбільше, чого це коштуватиме, це трохи часу, щоб дійти до магазину і купити собі приставку Т2, да, або, може, у когось приставка є, але погана якість, і це кімнатна антенна, да, або то, або то. І ще, наприклад, там 10-15 хвилин свого часу вдома, щоб під'єднати всі ці девайси одне до одного і налаштувати канали на своєму пульті в тому порядку, в якому вам заманеться. І все, і можна дивитися сучасне телебачення. Телебачення нікуди не зникне, навпаки, ми будемо мати це в більшій кількості і якості. Тобто я вважаю, що нічого страшного не відбудеться, навпаки, ми, ну, просто коли ми перейдемо на цю цифру, і за деякий час ми просто зможемо оцінити, наскільки це класно, наскільки це гарно, наскільки це якісно. Ну що ж, будемо оцінювати разом. Всією Україною, так, дякуємо пані Олю, що ви, Олено, що ви до нас завітали. Це була тема дня, говорили про перехід від аналогового мовлення на цифрове. Це була тема дня, Олександра Тронь, побачимося.